У нас зараз 25 тисяч цивільних заручників, які обліковуються в реєстрі Національного інформаційного бюро. У них була можливість передати невеличкі записки. Якщо людина не отримала статус особи, позбавленої свободи внаслідок збройної агресії, про ніякі виплати мова не йде. Що стосується жінок, це прибирання будівель, де розміщені російські війська, військові, комендатури і так далі. Пані Антоніно, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, рада вітати вас. Сьогодні будемо говорити про цивільних заручників. Власне, хочеться одразу розпочати зі статистичних даних. На сьогодні, від початку 2023 року, про яку цифру можемо говорити загалом по Україні і, зокрема, по Запорізькій області? У нас зараз 25 тисяч цивільних заручників, які обліковуються в реєстрі Національного інформаційного бюро. Якщо брати дані Запорізької обласної військової адміністрації, це близько десь 300 заручників, які продовжують перебувати, але по даним взагалі, які інформація, яка фіксувалася через гарячу лінію, це близько 550, десь ось так. Але це знову ж ті дані, які поступають офіційно, щодо і фіксуються безпосередньо самими громадянами. А ті дані, про які ми не знаємо, на жаль, нам стане відомо вже після деокупації. Цивільні заручники по Запорізькій області – це ті люди, які перебувають в полоні саме на тимчасово окупованих територіях, чи це навіть за межами України? Це всі наші громадяни, які були, скажімо так, захоплені, затримані, викрадені представниками російської окупаційної влади. Частково половина з них знаходиться на території Запорізької області і на території України, яка окупована. Деяка частина на сьогоднішній момент перебуває в місцях несвободи, або, можемо так сказати, в таборах. Тобто навіть є статистика, в які регіони Росії вивозяться наші громадяни, тому що по відношенню до деяких цивільних діють певні такі норми, тобто особливо ті, які допомагають нашим Збройним силам України, надають інформацію, їх відносять більше до військовополонених. Це саме представники російської влади, російських окупаційних військ. Тобто вони не розрізняють? Вони розрізняють, тому що, наприклад, якщо людина просто цивільна, його затримали, тому що, наприклад, хтось повідомив певну інформацію, що там сину служить ЗСУ, да, або чоловік і так далі, то ця людина вже може бути затримана. Є певна категорія, яку затримують з різних підстав. Наприклад, це наші підприємці, яких теж змушують у подальшому співпрацювати. Є категорія громадян, на яких просто наводять якісь оманливі, російське слово не підберу українською, сплітні, да? Тобто повідомляють якусь неправдиву інформацію, людину на підставі цього затримують. Якщо під час обшуку у людини знаходять якусь інформацію, помітки, там, скільки ти там техніки, про що так далі, то ця людина вже першого моменту попадає в категорію так званих коректувальників, а саме коректувальників, які повідомляють певну інформацію нашим Збройним силам щодо російських військ на тій території. Як би ви радили виходити на акції, мітинги, так, щоб звернули увагу, що хтось з їхніх рідних потрапив в полон, наприклад, чи розповсюджувати інформацію в соціальних мережах, чи одразу звертатися до державних органів? Я б рекомендувала рідним людей, які були затримані без будь-яких правових підстав на окупованій території, виконувати певні кроки, які допоможуть, по-перше, зберегти інформацію, допоможуть нашим державним і правоохоронним органам зафіксувати цю обставину і, можливо, у подальшому навіть допоможуть повернути цю людину. По-перше, це треба звернутися обов'язково в Національне інформаційне бюро. Звертаю увагу, що це єдина база даних в Україні, де зберігається інформація. І обов'язкове звернення 1648, дуже короткий номер. Якщо у кого буде більш бажання, більш детально, можна зайти на сайт Національного інформаційного бюро, там є телефон гарячої лінії більш довший, але там же є чат-боти, де можна все це заповнити. Можна, звичайно, написати заяви, відправити поштою, але зазвичай це робиться по телефону. Це перший крок, який треба зробити. Наступний крок, який я завжди пропоную і правозахисники вважають за необхідне робити, це звернення до Уповноваженого з прав людини. Чому? Тому що повноваження у цих структур різні. Національне інформаційне бюро – це реєстри, яким користуються всі органи. Уповноважений з прав людини має право звертатися до Уповноваженого з прав Росії. Тобто і Уповноважений з прав людини спілкується з міжнародною спільнотою, і він більше займається питаннями, які стосуються цивільних. Тому однозначно інформація, яка буде передана Уповноваженому з прав людини, так чи інакше вона все рівно буде зосереджена в Національному інформаційному бюро. Наступний крок, зазвичай у кожній місцевості, наприклад, у Запорізькій області, у нас є гаряча лінія. Тобто якщо люди не знають,
знають ні про кордони, про ці органи, не знають, як звернутися. Вони можуть звернутися на телефон гарячої лінії Запорізької військової адміністрації. Це 0800 503 508. Це телефон загальний, і там зафіксують, і там нададуть, зафіксують цю інформацію. І ця ж інформація потім також передається представниками військової адміністрації до Національного інформаційного бюро. Далі треба зафіксувати бажано, якщо людина перебуває на території України, зафіксувати цю інформацію в правоохоронних органах. Всі питання, які стосуються цивільних, це підслідність Служби безпеки України. Відповідно, всі кримінальні провадження відкриваєте за статтею 438 «Порушення правил та звичаї війни». Це треба зробити обов'язково, я далі дуже коротко скажу, це буде факт фіксації того, що людина дійсно перебуває там. Тому що дуже багато громадян, які були захоплені, які перебували 3-5 днів в заручниках, які потім місяцями перебували там, і родичі яких взагалі нікуди не повідомили, зараз не можуть отримати ні статуси, ні пільги. І фактично ситуація те, що вони перебували, їх затримали, вона ніде не зафіксована. Тому бажано, щоб ця кримінальна справа була відкрита. Якщо немає можливості звернутися в Службу безпеки України, то треба звернутися до найближчого правоохоронного органу. А правоохоронний орган відкриває кримінальну справу і передає СБУ. За результатами зразу хочу звернути увагу, окрім звернення, бажано мати на руках витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Це документ, який підтверджує, що за вашою заявою відкрита кримінальна справа, і це документ, який допоможе вашим близьким, які, вірю в те, що повернуться, потім довести свої порушення своїх прав. Це треба зробити обов'язково. Наступний крок у нас – це теж звернення в координаційний штаб з питань обміну військовополонених. Звертаю увагу, що якщо кудись ви не звернетесь, головне Національне інформаційне бюро. Це реєстр. Але чим більше ви звернетесь в ці структури, тим це питання, воно об'єднується, тому що інформація оновлюється. Фактично, всі питання, які пов'язані з цивільними заручниками, вирішують державні органи влади і наші правоохоронні органи, Служба безпеки України, Головне розвідувальне управління і Координаційний штаб з питань обміну військовополоненими. Тому тут треба дуже бути обережними, тому що це робота з персональними даними. І ті громадські організації, які зараз цим займаються, вони можуть фіксувати злочини, вони можуть документувати злочини, вони можуть допомагати інформаційно, юридично, психологічно, але однозначно всі питання, які стосуються звільнення, пошуку і так далі, це питання влади. А, власне, ось повідомити про те, що хтось з рідних потрапив в полон, це можуть зробити лише рідні, чи це можуть бути і друзі, якщо в людини немає рідних? Заявниками може бути яка особа, звертаю увагу. І ще раз зазначу, щоб не втратити інформацію, це може бути сусід, це може бути інша людина. Звичайно, бажано, коли повідомляється інформація, говоріть хоч якісь анкетні дані, прізвище, ім'я по батькові, дату рік народження, місце, де відбулось, бо у нас дуже багато є неспівпадінь. Але отримати інформацію у подальшому заявник, якщо він не є родичем цієї людини, не зможе. Тобто заявник може заявити. Він може також заявити, відкрити кримінальну справу. Але отримати інформацію, якщо він не є людиною близькою, тобто родичем цього полоненого чи там чи заручника, він не зможе. Якщо немає, наприклад, людина-сирота? Якщо у нас мова йде про сирот, навіть якщо це, ми давайте візьмемо вік до 20 років, тобто якщо це повнолітні діти, які досягли 18 років, але продовжують навчатися в навчальних закладах, то це повинні робити директори закладів, де перебуває ця людина. Так? Дуже складно, ви правильно сказали, це по відношенню дорослих, дієздатних, в яких немає ніяких вад, які не перебувають в інтернатних закладах, тут дуже складно. Але тоді треба для того, щоб якимось чином захищати права цієї людини, наприклад, надати якісь документи, що дійсно людина там сирота, що ми там знайомі, можливо, через суд встановити якийсь юридичний факт спільного проживання, наприклад, якщо це дівчина або жінка, яка жила з цим чоловіком, але не були оформлені шлюбні відносини, і він, наприклад, дійсно у нього немає ні батьків, нікого, а вона офіційно з ним не одружена, або він з нею не одружений, бо в нас ж зараз в заручниках знаходяться як і діти, так і жінки, і чоловіки, то бажано тоді в судовому порядку встановити факт для того, щоб у подальшому можна було якимсь чином витребовувати цю інформацію. Теж хочу звернути увагу, що бажано після того, як
були звернення офіційно по телефону і зафіксована ця інформація, через певний проміжок часу зробити запит письмовий, його можна відправити електронною поштою. Всі ці електронні пошти публічні, тобто їх можна знайти в загальному доступі без питань. Але бажано зробити, щоб отримати відповідь, бо у подальшому, якщо у вас буде просто фіксація телефонними дзвінками і не буде документів, дуже багато є нюансів, які пов'язані з тими соціальними пільгами, які дає держава. А чи може бути така ситуація, що людина, так би мовити, загубилася? Наприклад, цивільний потрапив в полон, але про нього ніхто не заявив. Тут треба розмежувати. Якщо взагалі невідома інформація про людину, то краще її реєструвати як безвісті відсутню. Звертаю увагу. Цивільними заручниками є особи, щодо яких відомо про факт незаконного затримання, або про те, що вони дійсно там за якихось обставин затримані були представниками російських правоохоронних органів або так званої їхньої міліції. Якщо взагалі невідомо, родичі знають, що він там був, але куди пішов і так далі, бажано фіксувати безвісти відсутніх. Цими справами займається Міністерство внутрішніх справ, і там зовсім інший порядок. Тобто там теж є на сьогоднішній момент на сайті Міністерства внутрішніх справ є заява, яку можна зареєструвати і отримати витяг про те, що особа знаходиться в реєстрі безвісті відсутніх. Більш того, там специфіка, якщо особа є безвісті відсутній, то там є розшук. На якому етапі треба звертатися і чи треба звертатися до Міністерства реінтеграції? У нас зараз є реєстр осіб, які позбавлені свободи внаслідок збройної агресії. Це не реєстр безвісті відсутніх, це не інформація Національного інформаційного бюро. Це реєстр, який, на мій погляд, треба обов'язково усім родичам, які близькі яких перебувають в заручниках, або самим заручникам, які вийшли, яких випустили, або які пройшли перевірку, фільтраційні табори, туди звернутися. Чому? Тому що коли людина буде в цьому реєстрі, а там специфіка, там збирається певна комісія, яка розглядає заяву цієї людини або родича і фіксує дані і підтверджує. Ця заява є відкритою на сайті Міністерства реінтеграції, є ця заява і перелік документів. Якщо ми беремо перелік документів, тобто це можуть бути родичі, якщо людина перебуває в місцях несвободи, якраз на окупованій території. Конкретно, дуже коротко, цивільні заручники пишуть заяву, дають згоду на обробку своїх персональних даних, дають витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про те, що я казала, що кримінальна справа, дають постанову про визнання потерпілим, потім збирають інформацію письмову про те, що про них є інформація в НІП. Те, що я говорила, будь ласка, робіть запити, не витрачайте час, у вас буде інформація так, інформація щодо того внесена в реєстрі. Роблять запит до координаційного штабу з питань обмінівського полоненого, до того, що повноважено. Зразу скажу, Міжнародний Червоний Хрест не дає письмових відповідей. Не тратьте на це сили, але в своїй заяві, коли ви будете не коротко, як в заяві там написано, а треба детально, з підтвердженням, коли, як, за яких обставин, хто бачив, чим це підтверджується. Зазначте, що відкрита справа Міжнародним Червоним Хрестом, зазначте номер цієї справи. Родичами було звернення до місії ООН по правам людини. Дуже багато проблем. У мене є люди цивільні, родичі цивільних, які 5 разів зверталися за отриманням статусу, і лише на 5-й раз після того, як вони забрали всі виступи на телеканалах, всі звернення до засобів масової інформації, зібрали оці всі довідки, в тому числі, наприклад, звертались до військових адміністрацій, зібрали свідчення свідків, і тільки після цього їх включили, тому що там голосують, комісія голосує, і комісія надає статус. І всі пільги, які передбачає законодавство, вони можливі тільки після того, як людина отримує статус особи, яка насильно була позбавлена свободи внаслідок збройної агресії. У нас туди відносяться військовополонені, туди відносяться цивільні заручники і їх родичі, але туди не відносяться безвісті відсутні. Чи згідно міжнародного гуманітарного права цивільні заручники можуть обмінюватися? Ні. В тому-то вся ситуація, що і міжнародні норми гуманітарного права, і наше законодавство, то це не передбачає. Тому що, коли ми відкриваємо Женевську конвенцію, там написано, що нашим цивільним повинні забезпечувати їх соціальні потреби, вони повинні забезпечувати їхню безпеку. І ми розуміємо, що коли ми читаємо, у нас створюється враження. Підождіть, у нас є міжнародний документ, а ми бачимо в дійсності зовсім інше. Чому нам не вірять більше ж країн світу? А вони не можуть цього зрозуміти.
Хоча, можливо, останні події трішки ще раз привернуть увагу до нас, тому що Росія, я ще раз вважаю, вона порушує кожні вимоги. Вона навіть порушує свої закони, бо утримує наших громадян. Навіть якщо ми беремо гіпотетично з їхньої точки зору, що вони якісь там злочинці, порушники, терористи, як вони створюють зараз різні кримінальні справи, але вони ж їх тримують на людських умовах. А в них є теж закони, в них є теж контроль міцної свободи. Виникає питання, якщо вони дотримуються своїх законів, про що ми можемо говорити далі? Більш того, ви знаєте, окрема категорія цивільних заручників, на яку треба звертати увагу, і тут трошки інші алгоритми. Це наші цивільні, з яких зробили терористичні групи, відносно яких відкрили кримінальні сфабриковані справи в Росії, які перебувають в тому ж Лефортово в Москві, яких публічно судять за те, що вони взагалі не вчиняли. І тут треба привертати представники міжнародної спільноти, наше Міністерство закордонних справ, Уповноваженого з прав людини. Тому що, дивіться, функції спілкування, наприклад, лист Місія ООН по правам людини може зробити запит представникам ДНР, ЛНР. Влада наша не може. Але це міжнародна структура. Чому треба звертатися? У них є інші механізми повноваження, які немає у наших державних структур. І оцю категорію, там, де кримінальні справи, це відслідковувати треба. І тут треба родичам в даному випадку теж привертати увагу наших отаких от консульств, посольств. Я розумію, можливо, якихось амбасадорів, функції яких беруть на себе відомі особи. Якщо немає обмінного фонду для цивільних заручників, то яким чином ми можемо їх повернути? Дивіться, я вважаю, що в будь-якому випадку ці питання повинні звучати на державному рівні. Тобто громадськість повинна це піднімати, говорити. Журналісти Суспільного також попередньо спілкувалися, вдалося поговорити з людьми, це цивільні, які були в полоні. Але попри це також хочеться наголосити, так, звернути увагу на те, якщо цивільний потрапляє в полон, стає заручником, так що він може зробити в полоні, аби зафіксувати хоча б якось попередньо, що він дійсно був в полоні, коли зможе звідтіля вийти, так, або його якимось чином обміняють, аби тут змогти довести. Знаєте, це. Тут дуже складно давати поради. Тому що ті цивільні заручники, з якими я спілкувалася, у них не було можливості зафіксувати взагалі. Але у них була можливість, якщо там знаходились родичі, і дуже часто їм там передавали якусь їжу, одяг, у них була можливість передати невеличкі записки. Такі обставини є. Бо родичі приходили там, через певний проміжок часу після допитів, після так званих фільтрацій і так далі, родичам дозволяли там якусь їжу принести, якийсь одяг. І комусь, але вдавалось передавати хоч якусь записку, хоч якусь інформацію відносно себе. До деяких наших заручників, які перебувають в таборах, тобто в місцях несвободи, доступ є Міжнародного Червоного Хреста, до яких вам ніхто не повідомить, і таких карт насправді ніхто вам не надасть. І в такому випадку, коли на зустріч приходять представники міжнародної спільноти, а саме Міжнародного Червоного Хреста, з їхніх слів, знову ж, я можу посилатися тільки на висловлювання представників Міжнародного Червоного Хреста, вони спілкуються в певних приміщеннях, тобто конфіденційно, вони можуть цю інформацію зафіксувати. Нема терміну давності цього злочину. Хай це буде через 5 років, через 3, через рік. Треба про це говорити, фіксувати, тому що терміну давності у цього злочину немає. Чи може цивільний заручник розраховувати на компенсацію, на грошові виплати, і чи можуть його рідні розраховувати? Так. У нас є щорічна грошова допомога родинам цивільних заручників, які перебувають в місцях несвободи. Тобто, але перший момент, звертаю увагу, якщо людина не отримала статус особи, позбавленої свободи внаслідок збройної агресії, про ніякі виплати мова не йде. Тому мова навіть не про виплати, мова про те, що спочатку треба, щоб комісія надала вам такий статус, і людина або родичі, які звертаються в інтересах цієї людини, внесли цю інформацію і отримали статус. Після цього, якщо людина продовжує перебувати там, тобто є такий статус, все, що стосується родичів, родинні зв'язки треба, коли ви звертаєтесь до Міністерства інтеграції, підтверджувати. Тобто свідоцтво про одруження, не знаю, там свідоцтво про народження, якщо це батько або матір, то це треба підтверджувати обов'язково. Вони звертаються з такими заявами, і якщо людина продовжує перебувати в заручниках, їм щорічно, скільки б там людина не була, рік-два, щорічно виплачується грошова допомога. Щорічно. Розмір грошової допомоги – 100 тисяч гривень. Якщо людина вже вийшла, ми кажемо полон, це не зовсім правильно, але, на жаль, дуже складно підібрати термін, тому що вони дійсно перебувають не скільки в заручниках, а в самому полоні. Вони отримують
одноразову грошову допомогу. Одноразову грошову допомогу у розмірі 100 тисяч. Але в законі передбачено, що ті особи, які перебувають в цьому реєстрі, осіб, які позбавлені свободи, мають право на реабілітацію, на першочергове житло, на забезпечення тимчасовим житлом, на медичну, психологічну, соціальну, санаторно-курортну допомогу. І ви знаєте, я ще одиниці бачила осіб, які вийшли з тих нелюдських умов, які скористались цим. І кожен раз вони кажуть, а ви представляєте, скільки я зусиль потратив для того, щоб довести, що я був заручником, а тепер скільки зусиль я должен потратити, щоб довести, що мені треба психологічна допомога за рахунок держави. І поки ми не відпрацюємо ці алгоритми, поки ми не зрозуміємо, у нас буде постійна проблема. Тому що цивільні, вони відчувають себе дуже ображеними. Тому що вони не вірять в те, що можна дійсно отримати кошти, що дійсно можна отримувати ті пільги, які гарантовані державою, гарантовані законами України. Цивільні заручники, які виходять з полону, так і можуть поділитися, що місця утримання саме цивільних дуже різні. Це можуть бути і різноманітні будівлі на тимчасово окупованих територіях, і гаражі, і колишні відділки поліції, наприклад. Ось тут цивільним заручником вважається той, хто перебував саме в певних місцях, чи це будь-які місця позбавлення це волі? Це будь-які місця несвободи, вона називається. Це може бути. Дивіться, я хочу тут ще такий маленький аспект сказати. Наприклад, 438 стаття, там може бути все. І порушення правил звичаї війни, і сексуальна наруга над людиною, і примусова праця. Тобто, у мене є зараз свідчення родичів, у яких близькі перебувають так званих заручниках. Людина обмежена в свободі пересування певною територією, але її не б'ють, але вона виконує певні роботи. Хатні, сільськогосподарські вона виконує. І звертаю увагу, що в цьому випадку у нас немає ознак торгівлі людьми, експлуатації. Є склад 438 статті, яка передбачає примусову працю, але ця людина, окрім того, що вона може отримати пільги і отримати статус особи, яка насильно позбавлена свободи, вона може отримати статус відповідно до закону про протидію торгівлі людьми, як особа, яка постраждала від торгівлі людьми. І виплати саме за цією категорією, якщо вона буде, якщо вона підтвердить ту обставину, якщо вона наведе якісь аргументи щодо того, що відносно неї застосовувалась примусова праця. Цивільний заручник – це той, хто був, наприклад, позбавлений незаконно своєї свободи, так, упродовж року, понад року, чи це може бути декілька годин, день? Тут є велика проблематика, і я з вами згодна. На жаль, всі наші громадяни, яких утримували там 1-2-3 дня, яких фізично скалічили, морально скалічили, вони не можуть довести цю обставину. Я із своєї практики не бачила ще жодного, хто міг би довести це. Тобто людина залишається і, бо, напевно, для, я не знаю, можливо, я кажу, це моя знову ж суб'єктивна думка, але, як на мене, один день може перевернути, змінити життя людини. І в цьому є колізія, я вважаю, нашого законодавства. Не прописані, насправді не прописано, скільки ти повинен перебувати в заручниках. І це взагалі буде, на мій погляд, дуже дико, коли ми прописуємо, що якщо ти там 3 дні, 4, людина взагалі не повинна перебувати там, і її ніхто не повинен затримувати незаконно, як викрадати те, що роблять російські окупанти. Але законодавець повинен відноситись до всіх однаково. З огляду на те, що цивільними заручниками можуть бути як жінки, чоловіки, так і діти, яких викрадають, і також різного віку. Ви трішки вище вже зазначили, що можуть експлуатувати, робити будь-які роботи. Так. Загалом, чи на сьогодні відомо факти, що саме роблять з цивільними заручниками, як можуть їх експлуатувати? Говоримо про різну вікову категорію і різну за гендером. Я скажу з конкретних історій, які говорили мені самі цивільні заручники. Це риття окопів, тобто будівництво якихось фортифікаційних споруд, там, де треба робоча сила. Що стосується жінок, це прибирання будівель, де розміщені російські війська, військові, комендатури і так далі. Це сільськогосподарські роботи, бо комусь треба готувати їжу, прибирати, скажімо так, прати. І це все виконують за рахунок наших цивільних. Пані Антоніно, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що пояснили конкретний алгоритм дії, як діяти рідним і як бути, власне, цивільним заручником, які виходять з полону. Дуже дякую вам.